20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Не вразив. Попри вмовляння президента Макрона, жовті жилети вкотре вийшли на протести. Коли зупиняться? Передзвони, вітання і благодатний вогонь. Як зустріли Великдень у столиці та в регіонах? Майже задарма. У Києві здають приміщення у винайм за 1 гривню на рік. Хто може отримати шалену знижку? Барвисте Запоріжжя. Українські художники взялися прикрашати стінописами школи міста, що малюють. Бойовики на Донбасі дещо зменшили активність, але до тиші ще далеко. Сьогодні противник обстрілював українські позиції з гранатометів в околицях Кримського. Армійці відповіли вогнем. Докладніше про ситуацію на передовій дізнаємося від Ірини Баглай. Ані вдень, ані вночі на передовій не припиняється стрілянина. Прострілюють позиції, там, в принципі, нічого не міняється. Сергій – кулеметник. Зброю доводиться чистити щодня, а то й по кілька разів. Каже, лише вогонь у відповідь може вгамувати противника. Вони почали провоцирувати зі стрілецької зброї. Ми спочатку наблюдали, потім над нами почали пулі попадати. Ми дали відсіч, ну і вони почали ГСом кидати. Ми дали ще відсіч, і вони затихли. Здебільшого бойовики відкривають вогонь для провокацій, щоб виявити вогневі точки піхотинців. А після прицілюються, і вже цей обстріл не сплутаєш з хаотичним. Та чути, як пулі свистять. Якщо свистять вже приблизно по нас, то тоді даємо відсіч. У них там СПГ, у них там ПТУР, у них там пулемети. Ну, як би пулемети постійно міняють позиції свої. На лінію фронту на південних і північних ділянках все частіше чутно, як працюють мінометні гармати. З кількох на добу рахунок зріс вже до 20 таких обстрілів. При цьому постріли роблять одиночні. То ворог пристрілюється, пояснюють армійці. Навелись, ще раз давай посвітись. Там вже один стріляє, второй наблюдатель, який коректує. Це на склоні кар'єра, на передніх лініях будинків. Їхні позиції, працює збійниць, от, і ми їх подивляємо. Під час таких обстрілів головне не потрапити на приціл снайпера. Снайпера в основному працюють, виходять вдень, а вночі обстріли йдуть стрілкової зброї і крупнокаліберних кулеметів. Вони висліджують, коли висовують голову і все, і одразу спрацьовують. Один постріл і все, і знімається. Два постріли снайпер з одного місця не робить. Може бути 338 або 308. А що це за калібр 338? НАТОвський калібр. Це коли в НАТО бою проходить хлопок, це так називаємо трансзвук. Це ти можеш почути, як він повз тебе проходить, а потім тільки почути постріл там, де був він здійснений, або взагалі його не почути, щоб був здійснений постріл глушника. Та попри активізацію противника, атаки для ворога знову обертаються втратами. Минулої доби троє бойовиків були знищені, а шестеро поранені. Це дані розвідки об'єднаних сил. Жвавіше по той бік лінії фронту стає під вечір. Постріли змішуються зі звуками колон техніки, що рухається вздовж передової. Воно почти кожен вечір чути, що кожну ніч чути, що техніка гуде десь там. Але що за техніка? Там ж не видно нічого за тими тіріконами. Із потеплінням активізувались не лише найманці російських збройних формувань. Небезпека чатує на бійців і в окопах. Ірина Баглай, Ксенія Барвіненко, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал Інтер. Знищити «Укроборонпром» і створити впливовіший державний орган. Із такою пропозицією виступив заступник секретаря РНБО Сергій Кривонос. За його словами, насамперед необхідно ліквідувати велику кількість одноденних фірм, а підприємства, які працюють прозоро, залишити. Законопроект щодо реформування оборонного комплексу вже внесено на розгляд парламенту. Проект нової стратегії щодо деескалації конфлікту на Донбасі ухвалили демократи в німецькому Бундестазі. Документ має назву «Мир в Україні потребує нового імпульсу». Представити його обіцяють за 2 тижні, поки що виклали головні тези. Це, зокрема, створення додаткового плану дій щодо виконання Мінських угод із визначеними термінами, а також відведення усіх бойових частин від лінії зіткнення та розпуск урядів самопроголошених республік. Контроль над окупованими територіями німецькі депутати пропонують тимчасово передати цивільній адміністрації із мандатом ООН, яка готуватиме вільні вибори.
Протест номер 24. У Франції вкотре мітингували жовті жилети. І знову демонстрації переросли у сутички із поліцією. Пакет реформ, який кілька днів тому презентував президент країни, протестувальників не задовольнив. Жовті жилети вважають, влада їх не почула. Тетяна Лугунова розповість, чому. Вулиці французького Страсбурга під завісою диму і сльозогінного газу. Так поліція намагалася зупинити учасників руху жовтих жилетів, які йшли до будівлі Європарламенту. У ці вихідні французи знову протестували у Страсбурзі, Парижі та інших великих містах країни. Протести у Франції не вщухають уже майже півроку. Покласти їм край цього тижня спробував президент країни Еммануель Макрон. Презентував пакет реформ, пообіцяв знизити податок на прибуток, скоротити кількість депутатів і спростити процедури ініціювання національних референдумів. Втім, представники жовтих жилетів одразу заявили, пропозиції президента їх не влаштовують. Головні претензії до Макрона – багато слів, але немає конкретики. За даними останнього соцопитування, 60% французів, які дивилися виступ, вважають, президент був непереконливим. І запропоновані ним реформи не зупинять протести. Він не сказав нічого революційного, це саме обіцяв у грудні. Не думаю, що його пропозиції змінять життя французів, а тим паче думку жовтих жилетів. Усі його заяви – порожні обіцянки. Не дає цифр, непереконливий, я розлючений. Протестуватимуть жилети і наступного тижня. І не тільки у вихідні, але й у середу, 1 травня. Тетяна Огунович, Слав Фролов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». За фактом підпалу авто головреда місцевої газети у Дніпрі поліція відкрила кримінальне провадження. Стаття – умисне знищення або псування майна. Палію загрожує до 10 років ув'язнення. Які версії відпрацьовують слідчі, розкажуть наші кореспонденти. У передсвяткову ніч жителів спального району Тополь розбудив вибух. На паркованій під вікнами однієї з багатоповерхівок загорілася автівка. За словами очевидців, вогонь здіймався на 3 метри. Ізначально плам'я було небольшое. Воно я визвала МЧС і піднялася к сусідам, плам'я охватило вже половину автомобіля. Страшно, коли где-то йде якийсь пожар. Рядом стояли теж автомобілі, тому доволі-таки страшно. Позашляховик спалахнув як сірник. За кілька хвилин вигорів ущент. Лишився тільки обгорілий кузов. Власник, головний редактор газети «Зоря» Володимир Песоцький, вважає, що це був навмисний підпал. За кілька хвилин до вибуху очевидці бачили, як біля автівки крутився незнайомець. Хто і за що це вчинив, Володимир і гадки не має. Пов'язує лише зі своєю медійною чи політичною діяльністю. Просто так автомобілі не палять, я розумію, що для цього повинна бути вагома причина. Тому я для себе залишаю лише мою професійну діяльність. Моя професійна діяльність складається з 2 частин, якщо так можна сказати. Я головний редактор і співвласник газети «Зоря». І останні 2 місяці, останні 3 місяці працював, був запрошений керівництвом обласного штабу кандидата в президенти Юрія Бойка і керував прес-службою обласного штабу. Підпал автомобіля керівника прес-служби прокоментували і в політичній партії «Опозиційна платформа за життя». За словами голови обласного осередку Марії Пустової, таким чином політичні опоненти тиснуть на поліцилу перед парламентськими виборами. Мы сейчас в очень активной фазе подготовки к парламентским выборам. Конечно, на Владимире лежит очень ответственная задача. Мы будем отслеживать это и на уровне областном, и на уровне центральном, потому что это преследование журналистов. Это недопустимо по всем нормам законодательства и свободе слова. И поэтому мы контролируем этот вопрос. Этот вопрос на контроле у начальника полиции области. У Національній спілці журналістів підпал авто Володимира Песоцького також розцінюють як наступ на свободу слова. У НСЖУ зазначають, у такий спосіб уже не вперше залякують журналістів. Але при цьому жодного злочинця ще не затримали. Цього разу теж відкрили кримінальне провадження – умисне знищення або псування майна. Палію загрожує до 10 років позбавлення волі. Оксана Вовк, Леоніда Борін, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. У християн східного обряду сьогодні одне з найбільших свят. Цієї ночі вони зустрічали Воскресіння Господнє. Або ж Великдень. Як це було у столиці, бачила Юлія Жешко. Кілька тисяч людей передзвонили святкові побажання. Так розпочалась великодня ніч на Печерських пагорбах. Із вечора тут очікували на благодатний вогонь, який мали доправити з аеропорту Бориспіль.
Благодатний вогонь привезла українська делегація на чолі з митрополитом Київським та всієї України Онуфрієм. І одразу ж після того, як він зайшов до храму, роздав святий вогонь людям. Це не просто символ. Звіряни вважають, що сходження вогню означає спасіння людства, тому на це кожного року із хвилюванням чекають в Єрусалимі. І вже звідти розповсюджують його по всьому світу. Щойно віряни запалили свічки, розпочалось святкове служіння. Воно теж має особливу силу саме цієї ночі, зазначають священнослужителі. Кажуть, хто щиро попросить про допомогу, буде обов'язково почути. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісне, во віки віков. Амінь. Ми завжди красим яйця, паски робили. Но в этот раз мы не делали, потому что были в школе. Хочется так радоваться, мне нравится. Мы сначала идем в церковь, потом надо приходить домой, накрывать стол, ну, Христос воскрес говорить, цокаться, яйца есть, радоваться, не знаю. Мы вечером на ночь сюда приезжаем, а весь день мы печем Пасхи. Люди зізнаються, Великдень – це не лише кольорові писанки і Пасхи. Це свято, яке завжди асоціюється з дивом і любов'ю. Это... день, когда можно пообщаться с Господом, когда можно, по сути, открыть свою душу, подумать, что у меня внутри, подумать о своих близких, родственниках. То есть день любви, так можно сказать, да. Я считаю, это самый, как говорится, светлый праздник праздников. Христос воскресе ради нашей жизни. Вот, поэтому, конечно, это важно. Незважаючи на те, що це велике свято, це також спомин про страждання, смерть і відродження. Тому вночі проти неділі відзначають перехід до моральної свободи. Отче наш, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє. За півгодини від початку служби священники з прихожанами здійснили хресний хід. Це означає, що Христос воскрес. Воскресе Христос, і ти не звержися. Воскресе Христос, і жизнь жительствует во веки веков. Амінь. Христос воскресе! Кульмінацією святкування є освячення великодніх кошиків. Розпочинають його о 4-й ранку. Більшість людей чекають аж до тієї миті, щоб зустріти пасхальний день у святому місці і попросити про найпотаємніше. Тож вже після опівночі люди почали вітати одне одного із настанням Воскресіння Христового, а храм був переповнений аж до самого ранку. Юлія Жешко та Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. В Івано-Франківську на Великдень відроджують давній звичай бити у дзвони. Імпровізовану дзвіницю на час святкових днів організували просто в середмісті. Прийти і вдарити у дзвони протягом найближчих 3 днів можуть усі охоче. Спробували себе у ролі дзвонарів і мої колеги. Від самого ранку над Івано-Франківськом не стихає дивовижний церковний передзвін. Його чути в різних кінцях міста. Сьогодні я тут, тому що Христос воскрес. Сьогодні таке велике свято, коли пробуджується природа, пробуджуються люди і пробуджується життя. Ми маємо шанс врятуватися, кожен. І ми будемо їх дзвоном цим. Щоб спробувати себе у ролі дзвонаря, люди шикуються в чергу. Франківчанка Лариса Поліщук вірить, великодній передзвін здатен зцілювати. Багатьом людям це дуже цікаво. Я, наприклад, їхала колись в Манявський скит спеціально, щоб на великодні свята мати можливість от доторкнутись до дзвонів, піднятись на дзвінницю. І це було, ну, надзвичайно якось так дуже таке піднесення після того відчуваєш. Ініціатори розповідають, бити у дзвони на свята – давня українська традиція, і її потрібно відродити. Для цього в центрі Івано-Франківська, на території колишнього маєтку засновника міста Потоцького, встановили дзвони. Їх привезли з колишньої резиденції митрополита Андрея Шептицького. Насправді це таке прославляння Бога дзвонами, це є традиційне наше. І хочеться, щоб наша молодь, наші діти теж росли на цих от традиціях. І, може, не завжди вони зараз десь під церквою можуть і подзвонити в дзвони, а тут, на палаці, в нас це можна зробити. Дітлахи від такої нагоди в захваті. Я, ну, дзвонила новий дзвінок. Вони символізують воскресіння. Ти колись вже дзвонила, чи це от перше? Ну, це перший. Сподобалось? Так.
Люди йдуть з церкви і відразу заходять сюди. Це то, чого ми хотіли добитися. Заходять сюди, дзвонять дзвони з родинами, вітаються. Одні других тут от зустрічають, бо місто Станіславів, воно ніби і велике, але і купа від родин, які тут можуть зустрітися. Поряд із дзвонами – виставка сакрального мистецтва франківських і львівських майстрів. Окрім класичних ікон, тут представлена і сучасна інтерпретація. Відвідувачі кажуть, в церкві таких робіт точно не побачиш. Неординарна виставка, тому що не раніше, на яких я був виставках, вони були більш такі стандартні. Так? А тут дуже багато є художників, які проявили себе якось так на таких неординарних техніках, які справляють таке глибоке враження на мене. Професійний художник, він прагне будь-якого якогось розвитку, і будь-яке мистецтво, навіть сакральне, попри те, що воно канонічне, попри те, що воно в певних рамках мусить бути, воно все одно потребує розвитку. Враження від виставки франківці записують ось на такій дошці оголошень. Свій відгук на ній залишила і наша знімальна група. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Христове Воскресіння дає сили боротися і перемагати у будь-якій ситуації. Про це сказав президент у великодньому привітанні до українців. Петро Порошенко закликав молитися за воїнів, які захищають нашу державу, за полонених і заручників, а також за тих, хто втратив близьких і потерпає від російської агресії. Для перемоги потрібно дві речі – віра та любов. І сьогодні вони як ніколи потрібні Україні. Ми маємо щиро любити нашу країну та твердо вірити в перемогу. В те, що зможемо відстояти нашу свободу, зробити життя успішним і заможнім. І згадаємо в молитвах наших воїнів, бо саме завдяки їм маємо можливість у мирі та спокої прийти до храмів. Згадаємо у своїх молитвах і полонених, і заручників у ворожих тюрмах. Винайняти приміщення за 1 гривню на рік, пропонує столична влада. Вільні площі є в усіх районах міста, та є й одне але. Пропозиція діє не для всіх. Хто має право на оренду за копійки, знає Ірина Розова. Проходіть, пожалуйста. Це навчально-виховний заклад сплачує за оренду будівлі 1 гривню за рік. Озеленена територія, ігровий майданчик, спальні, інтерактивні навчальні класи. Тут є все необхідне для сучасного розвитку дитини. Малюки займаються за програмою Міністерства освіти, а ще вивчають іврит і англійську. У нас це школа-садик, тут знаходиться, а є ще підрозділення, там садик для діток з синдромом аутизму. Коли вони випускаються з садика, багато з них йдуть к нам в школу. Фінансують заклад благодійні організації. По пільгову сплату за оренду засновники звернулись до місцевої влади. Ми забезпечуємо їх приміщеннями, і з бюджету вони, як правило, недофінансовуються, і місто бере на себе цей вже тягар, називаємо його так, і надає ці пільгові ставки тим організаціям, державним установам, для їх розміщення, оскільки ми розуміємо, що бюджет і міста, і країни в цілому не може покрити всі ці витрати. На пільгову оренду столиця виділяє понад 700 тисяч квадратних метрів у різних куточках міста. Пільгові ставки дорівнюють 1% від оціненої орендної плати або 1 гривні. Оренда комунального майна за 1 гривню на рік доступна наступним категоріям – громадян та організаціям. Особам з обмеженими фізичними можливостями – Товариству Червоного Хреста України, громадським та благодійним організаціям, які надають безкоштовну психологічну та соціальну допомогу, а також займаються реабілітацією та адаптацією дітей з інвалідністю, дитячо-юнацьким спортивним школам, головному управлінню поліції, комунальним закладам охорони здоров'я, а також комунальним закладам культури. Пільгова оренда сприяє збільшенню мережі оздоровчих закладів для дітей, підтримці організацій інвалідів і ветеранів, розвитку творчих спілок. Ми виставляємо приміщення вільні, які всі можуть в відкритому доступі ознайомитись. І вже організація та благодійна, або організація Червоного Хреста, громадська організація, вона може звернутися, відповідно, взяти це приміщення в оренду. Тобто ми їх не ділимо, ми їх виставляємо в відкритий доступ для відкритості і прозорості цих всіх процесів. Перелік вільного для пільгової оренди майна можна подивитись на офіційному сайті Департаменту комунальної власності міста Києва. Ірина Розова, Олексій Шматов, Павло Лисенко, Юрій Романюк. Подробиці, телеканал Інтер.
Погоні, бійки і кримінальні провадження. На Черкащині квітень видався спекотним для рибоохоронців, адже це період нересту. І браконьєри масово виходять на незаконний промисел. Як із ними борються? Про це в наступному матеріалі. Двоє хлопців тягнуть човна через дамбу, потихеньку тягнуть човна. Починають опускатися до каналу. Це відео з тепловізора, якими оснащені майже всі групи Черкаського рибоохоронного патруля. Від цього приладу браконьєрів не захистить навіть щільна стіна очерету. Дозволивши зловмисникам зняти сітки і зібрати здобич, правоохоронці починають операцію із затримання. Стоять! Владимиро! Я буду за тобою опять бігати. Що ти, мурен? Що? Водоплаваючий весь вузький. Перекрити всі водойми рибоохоронний патруль фізично не може. Ці сітки з рибою зняли вночі вже самі інспектори на природньому нерестовищі. Браконьєрів вистежити не вдалося. Якось так, вони залишились без улову цього ранку. І без сіток. І без сіток теж, так. Усю вилучену рибу інспектори здають підприємцям під акт приймання передачі. Уторговані від продажу гроші надійдуть у державний бюджет, а от сітки одразу опломбовують і відправляють на утилізацію. Щоправда, часто рибу наглядачі відпускають, бо майже вся вона зараз з ікрою, готова до нересту. Як ви бачите, риба та, що врятували з сіток, яка, ми бачимо, жива, що може ще жити, ми її будемо випускати. На це водоймище вже масово зайшов лящ, сазани, плітка. У період нерестової заборони рибалити тут не можна нікому. Але поки інспектори любителів не чіпають, адже часто саме вони інформують правоохоронців про випадки браконьєрства. Сергій констатує, за останні кілька років їх значно поменшало, чого не скажеш про сміття на березі. Противно. Приїдеш двічі-тричі там у год, розумієш, і не приносить, як приїдеш, глянеш. Раніше такого от не було. Пластика цього всього. Я його так отамо собираю вогонь, підпалив. Не своє. Якщо правоохоронці затримують браконьєрів, то вилучають у них все – від сіток до човнів і автомобілів. Але цього замало, каже керівник рибоохоронного патруля. Штрафи за незаконний вилов досі мізерні, щонайбільше 3,5 тисячі гривень. Та рибінспектори сподіваються, що найближчим часом грошові покарання таки піднімуть. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Коли наступатиме, коли браконьєри будуть наносити значні збитки, то там будуть штрафи по 150, по 200 тисяч. Ну, це проект закону. Як будуть прийняті, то і будуть ці штрафи збільшуватися. І я вам кажу, збільшуються штрафи, буде інструмент для роботи правоохоронних органів. Тепер порятунок рибних ресурсів України в руках депутатів, але коли вони почнуть розглядати законопроект, поки що невідомо. Віктор Ткачук, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Настінне мистецтво. У Запоріжжі художники з різних куточків України взялися прикрашати місцеві школи муралами. Роблять це у рамках проєкту «Сучасне мистецтво для покоління Z». Що зображають, бачили наші кореспонденти. У руках Олександра Корбана малярський пензель, але замість звичайного мольберта – цегляна стіна. Каже, уперше спробував створити мурали ще 2004-го на парканах. Та останні роки художник із Києва розписує фасади будинків. І ось уже кілька днів привертає увагу вихованців однієї з запорізьких шкіл мистецтв. Малює дівчинку на руках у тата. Більшість бояться. Коли я спускаюся, вони стоять, смотрять, коли я спускаюся, вони розбігаються. А от дорослі менш лякливі, жартує художник. І додає, настінне полотно ще не всі розуміють. Нам подобається. Я взагалі думала, якби це школа іскусств, думала, що там буде, більше буде з іскусством зв'язано. Ну, якби, не знаю, чому вибрав мастер такий рисунок, але це теж дуже красиво. Сюжет цього стінопису доволі простий, каже майстер. Це школа іскусств, мені розказали, що за стінка, де знаходиться і чим займаються дітки. І якби рисуночок. О том, как нас впервые куда-то привели родители, куда-то нас принесли или привели за руку. Как на этом рисунке видно, что нас принесли или наоборот забирают. А це вже інший мурал і теж на фасаді школи мистецтв. В'ячеслав і Анастасія балончиками з фарбою малюють барабани. Полуабстрактні образи, які символізують музу, плюс ми використовували здесь некие музыкальные инструменты, в данном случае здесь в основном ударные, которые вот нам рассказывали, что эта школа славится своими классами
по ударним, тому от ми вирішили підв'язати та подати тематику. А ось художникові з Луцька дістався фасад школи на околиці міста. Його стінопис – абстракція в стилі геометрії. Зображені квадрати, трикутники та різнокольорові лінії. Коли скінчить роботу, планує влаштувати майстер-клас для учнів школи. Ну, взагалі, я зосереджений на роботі, але от ми з дітьми вирішили провести такий от невеличкий конкурс на ескіз. І тут є маленька стіночка, і вони зроблять таке невелике продовження під моїм контролем. Загалом, кажуть організатори, ідея проєкту доволі проста – розвінчати міф про те, що Запоріжжя – провінційне та суто індустріальне місто. Довершити усі роботи митці мають найближчим часом. Щоправда, все залежить від погоди. Олена Кагал, Сергій Бордюжа, Ігор Боробій, подробиці телеканал «Інтер Запоріжжя». В Іспанії відбулися дострокові парламентські вибори. За півгодини там закриють дільниці і почнуть підраховувати голоси. За даними останніх соцопитувань, найбільшу підтримку може отримати соціалістична робітнича партія чинного прем'єр-міністра Педро Санчеса. Віддати голос за неї готові 30% виборців. Їхній головний конкурент, консервативна народна партія, може отримати близько 20%. По 14% набирають ще дві політичні сили – правоцентристи і ліві. Дуже високу підтримку мають і популісти – близько 11%. Вони виступають категорично проти від'єднання Каталонії від Іспанії, ба більше прагнуть позбавити регіон самоуправління. Сподіваємося, покращення таки будуть. Взагалі і зараз ситуація в країні непогана, та хочеться хоча б підвищення пенсії, бо ж вона замала. Сподіваюся, за результатами цих виборів утвориться велика коаліція лівоорієнтованих партій, яка протистоятиме правому крилу і не дозволятиме йому порушувати наші базові права та свободи. Надихнувся терактами у Новій Зеландії. Хлопець, який напередодні влаштував стрілянину в каліфорнійській синагозі, наслідував новозеландського стрільця Брентона Таранта. Про це йдеться у маніфесті зловмисника, який він опублікував перед нападом. Серед іншого, у ньому він пише про ненависть до євреїв і мусульман, а також про прихильність до Адольфа Гітлера. Нагадаю, напередодні 19-річний Джон Ернест увірвався в синагогу міста Повей та відкрив вогонь. Загинула одна людина, троє, зокрема й однорічний малюк, поранені. Зловмисника затримали правоохоронці. Зараз перевіряємо на його достовірність. Ми посилили патрулювання всього округу Сан-Дієго, залучили вдвічі більше правоохоронців, особливо в храмах. Але, сподіваюся, нікому не спаде на думку повторити цю трагічну подію. Чому спойлери – це небезпечно? Якою є найменша пожертва на відбудову Нотр-Даму? Та як правильно приймати душ, щоб не знеструмити цілий стадіон під час матчу? Про це та інше у нашому огляді. У кінотеатрі в Китаї побили чоловіка за те, що вигукував спойлери нових месників. Після перегляду фільму один із глядачів вийшов із зали і узявся розповідати головні інтриги сюжету «Месники 4. Завершення». Така поведінка обурила тих, хто стояв у черзі по квитки і ще не встиг подивитися нову супергеройську стрічку. Як наслідок, зчинилася бійка. Чоловік відбувся легкими тілесними ушкодженнями, лікарі швидкої, прибувши на місце події, надали постраждалому допомогу. Найменшу на сьогодні пожертву на відновлення Нотр-Даму зробила 9-річна дівчинка з Великої Британії. Кейтлін Хендлі відправила у фонд, який збирає кошти, 3 євро 38 центів. Її батько каже, вона дуже засмутилася, коли дізналася, скільки років пошкодженому пожежою соборові. На аркуші поруч із грошима Кейтлін написала, знає, що її пожертва невелика, але кожен може внести свою частку. І це допоможе відбудувати святиню. Наразі вже зібрано близько 850 мільйонів євро. Ілон Маск зобов'язався узгоджувати всі свої записи в Твіттері стосовно компанії Тесла з юристами. Рішення ухвалили після того, як один із його дописів спричинив різкий обвал акцій компанії на 11%. Тоді Маск написав, що компанію чекає переформатування з публічну в приватну. Через це повідомлення лише за перші 2 хвилини торгів на біржі Tesla Incorporation втратила 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Курйоз стався під час футбольного матчу між англійськими командами, які змагалися в регіональній лізі. На 73-й хвилині гри на стадіоні зникло світло. Як згодом з'ясувалося, прожектори вимкнув один із гравців після того, як отримав червону картку. Футболіст, за його словами, зробив це випадково, коли намагався увімкнути душ у роздягальні. Після 5-хвилинної перерви матч відновили. Команда футболіста-шкідника програла з рахунком 3-1. А бразильський форвард ПСЖ Неймар вдарив уболівальника після поразки від Рена у фіналі Кубку Франції.
Сталося це, коли парижани піднімалися на трибуну по срібні медалі. Один із фанатів команди суперника почав вигукувати образи на адресу Неймара та його товаришів і знімав це неподобство на смартфон. У ПСЖ пізніше заявили, що постраждали друг гравця Рена. Хлопець ображав усіх гравців ПСЖ, а на телефон знімав, щоб уславитися. Реклама «Нових зоряних воїн» побила власний рекорд переглядів за добу. За перші 24 години ролик «Зоряні війни 9. Сходження Скайвокера» переглянуло 111 мільйонів разів. Це на 20 мільйонів більше, ніж свого часу отримав тизер «Зоряні війни 8. Останні джедаї». Та вдвічі більше, ніж було в тизеру «Зоряні війни. Епізод 7. Пробудження сили». Прем'єра 9-го епізоду запланована на 18 грудня 2019 року. За розвитком подій стежте на нашому сайті podrobnosti.ua. Ну, а в мене поки що все. Приємного вам вечора і до зустрічі.